Дай Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі SEM «Успішний емоційний інтелектуальний менеджмент». Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з SEM організаційною системою для свого життя. Сьогодні практичне заняття вправа 12 розділу «Щастя». Тема «Моя діагностика обставин і висновки з питань щастя». Ми зробимо вступне слово, потім виведемо на екран форму для заповнення. Ви відповіді на питання або впишіть собі в блокнот, або в оригіналі смартфону, або наберіть форму самі, чи забувте в нас набрану форму в електронному вигляді і впишіть туди свої відповіді. Форма на екрані буде 40 секунд, ви можете зупинити перегляд відео настільки, скільки вам потрібно, а надавши відповіді, продовжите перегляд. Підписуйтесь на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили, тисніть лайк до цього відео та вже ж залиште під ним свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і більше людей стануть щасливіше, випромінюватимуть щастя, стане щасливіше суспільство, і оточуючи вас люди наповнюватимуть більшим щастям і вас. Тепер про суть справи. В праві 8 ми робили діагностику обставин та висновки для формування щастя з одного питання. Якщо ж ви вже дивилися рекомендовані уроки 18 і 19 та робили вправу 8, то ви можете в нижче наведену форму вписувати свої спостереження і висновки зі всіх одночасно питань. Якщо ж ви вправу 8 не робили, вам варто подивитися рекомендовані уроки 18 і 19 та зробити вправу 8. І вже потім робити цю вправу 12. По-правильному ви маєте зробити діагностику обставин і записати висновки зі всіх питань, які визначені вами в попередній 11-й вправі, як важливі для вас для отримання вашого повноцінного щастя. Саме відповіді по них заповнювати в таблицю. Нагадую, що з кожного питання обов'язково зробіть повноцінних 5-10 вимірів подій, причому особливо звертаючи увагу на подію чи дію, яка була перед початком нещастя чи щастя. Саме вона буде ключовою для зміни ситуації. А зараз розпочнемо. Поздравляємо вас! Ви маєте добрий початок аналізу свого життя та розуміння обставин, які на нього найбільше впливають. Обов'язково підпишіться на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео, поділіться ним в месенджерах зі знайомими і разом зробимо наше оточення щасливим і будемо жити в щасливому суспільстві. Виконайте 14 вправ з теми щастя. Вони на YouTube-каналі будуть у вкладці розділу «Щастя практикум» та ставайте щасливі. Будьте щедрими і підтримайте нашу команду фінансово, реквізити для перерахування в описанні під відео, а ми для вас підготуємо ще багато потрібного. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.